Моє вітання. Ви дивитесь АТВ в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Опалювальний сезон у Сумах розпочався з п'ятниці, 25 жовтня. Таке рішення було ухвалене Комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, опалення в дитсадках, школах та лікарнях міста почали вмикати 7 жовтня. Для житлового сектору початком подачі тепла визначили 15 жовтня, але згодом, зважаючи на погодні умови та прохання сумчан, старт відклали. Сьогодні знову зібралися, аби визначитися з датою початку опалювального сезону. За інформацією начальника гідрометцентру, найближчими днями температура повітря дещо знизиться, але справжнє похолодання прийде з наступного тижня. 28-го 9 градусів і вже 29-го зниження 7 градусів, 30-го 7 градусів, 31-го 62 градусів середня добова температура. Ми проаналізували теж температурні графіки по різним сайтам. Бачимо, що в середу вже мінусова температура вночі. Теплопостачальники говорять, готові до вимкнення опалення, але для того, щоб повністю розгорнути систему і подати тепло до кожної квартири, потрібно декілька днів. 4-5 днів. 4-5 днів, так? Так, понятно. Микола Вікторович, що у вас? Ми графіку розробляли теж на 4 і так далі. Ну це житлові організації. Ми ж виконували вже пробний пуст, так будемо його так називати. І вже, мабуть, я так думаю, що житлові організації знають, де у кого які проблеми. А тому я вважаю, що пускати 4 дні достатньо буде? Вполне. Аби до похолодання забезпечити в оселях сумчан комфортну температуру, члени комісії ухвалили рішення вмикати опалення в помешканнях із п'ятниці, 25 жовтня. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Якщо по обласному центру питання з теплом ніби вирішено, в кого ще немає, чекайте. Теплопостачальники обіцяли повністю розгорнути систему впродовж 4 днів. В області деякі міста все ж ризикують залишитися без опалення. Станом на 21.10.2019 року підключень до опалення 455 котельних, що складає 64%, 209 дошкільних навчальних закладів, що складає 80%, 337 загальнонавчальних закладів, що складає 78%, 314 закладів охорони здоров'я, що складає 86%, 652 будинки, що складає 28%. Втім, є і проблемні питання, зокрема у містах Охтирка та Шостка. Через заборгованості за попередній опалювальний період теплові організації не можуть отримати нові ліміти на газ. По місту Шостка ситуація покращилась. Так, по Харківенерго за жовтень місяць, по нашим оперативним даним, було проплачено майже 16-17 мільйонів гривень. І на теперішній час по Харківенергоремонт досягнуті відповідні розрахунки щодо 90%. Залишається проблемне питання Шостка тепло, де з допомогою місцевої влади було на теперішній час по розрахункам було досягнуто розрахунки 2 мільйона, 1 мільйон 800 гривень. І на теперішній час залишається 2 мільйона гривень, які повинна досягнути до відповідних розрахунків. Охтирська теплогенеруюча організація «Брок Енергія» має борг 7 мільйонів гривень. У жовтні компанія сплатила за газ лише 200 тисяч. По «Брок Енергії» і по «Шостка тепло» номінації на сьогоднішній день немає. Це два підприємства в області теплові, які на сьогоднішній день не мають безспорної номінації. Гаряче пленарне засідання. Протистояння між радами чи політичні амбіції. На черговій сесії Сумської обласної ради 25 жовтня депутати не внесли до порядку денного проект рішення про скасування перереєстрації обласних закладів. Натомість прийняли першу в Україні обласну програму підтримки системи громадського здоров'я та зареєстрували нову фракцію політичної партії «Європейська солідарність». Ще одне доленосне рішення ради з огляду на адмінреформу – створення на Сумщині 6 районів замість існуючих 18. Сесійне засідання розпочинають з нагороджень. Почесна грамота голови обласної ради підприємцю ковалю з Кролевця Олегу Гараньку, який створив у місті кований меморіал на честь загиблих воїнів АТО. Займаючись волонтерством і часто буваючи на сході країни, Олег почав привозити для майбутнього меморіалу із зони АТО частини боєприпасів, уламки градів та мін. Саме з них і створений монумент,
Від імені усього депутатського корпусу я хотів би подякувати Олегу Миколайовичу за його патріотизм, підтримку наших воїнів і вручити грамоту Сумської обласної ради. Почесні відзнаки обласного депутатського корпусу також керівникам обласного управління Державної фіскальної служби, очільникам територіальних підрозділів Державної екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Далі голова ради повідомляє про створення нової фракції «Європейська солідарність» замість БПП. До нової фракції війшло 7 депутатів. Про створення у Сумській обласній раді депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність». Головою депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» обрано Нагорного Дмитра Володимировича. Суперечки в залі спалахують вже під час формування порядку денного. Депутати від фракції «Батьківщина» вносять пропозицію скасувати рішення обласної ради від 22 грудня минулого року. Тоді рішенням сесії для комунальних підприємств та установ змінили їх юридичні адреси – з міста Сум у інші міста і райони. Нині обранці наполягають, мовляв, рішення було політичним. І давно час законними підставами повернути сумському бюджету виведені кошти. Мова йде про те, що таким чином виводяться бюджетні кошти із бюджету міста Суми. Ми говоримо про прозорість цього питання. І саме на законних підставах ми вимагаємо зараз розглядати це питання і про повернення бюджетних коштів до бюджету міста Суми. Спочатку було, що обласна рада вивела, щоб гроші взяти і піти на вибори. Це було-було. А я наполягаю, якщо він хоче ваш мир, наш мир, хоче щось змінити, нехай підійде, і ми будемо розмовляти. Я собі нічого просити не буду, не переживайте. Не від мене залежить, це ми повинні разом розмовляти з управлінням комунального майна. Не я виводив. Дискусія на підвищених тонах і мало зрозуміло, хто й чого вимагає. Я не буду більше розмовляти. Ви цар тут чи губернатор? Хто ви тут такий? Кого? Мені незаконне рішення, не маю права я ставити його на голосування. До гарячої дискусії підключається сумський міський голова. Рішення було прийнято, я наголошую, після прийняття міського бюджету. В місті Суми недовиконання по надходженням по ПДФО від комунальних установ і підприємств обласного підпорядкування складається біля 50 мільйонів на сьогодні. На кінець року ця сума буде 74 мільйони. Це чітке ненадходження коштів на заплановані вже видатки, які потрібно по програмах зробити. Сьогодні в борг робляться всі роботи і вся підтримка життєдіяльності нашого міста. Але є ще, друзі, гемодіаліз, є ще інсуліни, недофінансування з державного бюджету, які ми повинні зробити також за вашими листами за рахунок міського бюджету. Є ще, друзі, програма підтримки учасників АТО, матеріальна підтримка на придбання квартир. Якщо не буде коштів, ми будемо закривати захищені статті і соціальний захист, те, що стосується пільг і субсидій. Що стосується сьогодні вашого рішення? Чи можете ви прийняти його? Можете, тому що ви є засновниками комунальних установ і підприємств. Дякую за увагу. Аргументи міського голови більше розпалюють протистояння між очільниками міста і обласної ради. У вас 3 мільярди, 3,5 мільярда. Давайте, давайте. Тратьте гроші. Не на плітку тільки тратьте, а на тратьте на воїнів АТО. Що стосується використання коштів. А відзвітуйте, будь ласка, зараз, куди пішли сьогодні 50 мільйонів, які ви вивели з міського бюджету. Питання до розгляду так і не внесли, тож Олександр Лисенко не стримує своїх емоцій. Не зрозумів позицію голови обласної ради. Я так розумію, що це за його ініціативою було виведення це, але зараз сьогодні він міг встановити, повернути справедливість в місто Суми. Могли б сьогодні депутати проголосувати. Повна бездіяльність. Я не розумію, чому сьогодні депутати, які більшість з яких проживає обласних депутатів, які проживають більшість в місті Суми, які користуються сьогодні всіми можливостями і інфраструктури нашого міста. З міської громади забирати кошти, це, я вважаю, це злочин. Буде відповідна реакція і уряду, і президенту повинна бути. Тому що сьогодні просто це застарілий ще суб'єкт існування. Ця обласна рада, її просто треба міняти. На знак протесту депутати від «Батьківщини» покидають сесійну залу. До побачення. До побачення.
Далі беруть слово ветерани АТО і зачитують свій документ. Звернення до президента України та Верховної Ради України. Ми, представники громадськості, ветерани російсько-української війни, висловлюємо свою негативну позицію щодо можливої реалізації так званої формули Штайнмайєра, яка може призвести до втрати української державності та суверенітету. Громадськість вимагає відповіді. Голова обіцяє наприкінці сесії. Депутати голосують за звернення до президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради про необхідність утворення на території Сумської області 6 районів замість нині існуючих 18. Завтра 4 рішення прийнято. Ще одне звернення до центральних органів влади стосується кількомісячної заборгованості по заробітній платі працівникам бюджетних установ, що фінансується за рахунок коштів освітньої і медичної субвенцій, додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Наша депутатська група «Опозиційна платформа за життя» ініціювала звернення до вищого керівництва України. На 1 жовтня 2019 року склалося вже 30 мільйонів заборгованості. Вже 24 тисячі медпрацівників виїхали з держави. Стільки ж виїхало і приблизно і вчителів. І хто, виникає питання, хто буде нас лікувати, хто буде вчити наших дітей. І сьогодні, якщо людина працює, вона повинна отримувати кошти за це. Тому що вони купують продукти, лікуються, вони платять ці непомірні тарифи житлово-комунальні. І ми впевнені, що нам потрібно виділяти ці кошти з державного бюджету, тому що ця непідйомна цифра для обласного бюджету, якщо на 1 жовтня склалося 30 мільйонів заборгованості, до кінця року ця цифра буде і 60, і 70 мільйонів. Тому ми звернулися до Кабінету міністрів з проханням виділити нам додаткові трансфери обласному бюджету, щоб ми могли профінансувати бюджетну сферу. Ще одна ініціатива сумського депутатського корпусу – виважений підхід до запровадження ринку землі. Депутати переконані, якщо подібні рішення не продумані, це загроза всій державності України. Це дуже болюче питання, яке стосується кожного українця, бо з продажем землі можливе руйнування всієї держави. Коли дозволять скуповувати іноземцям нашу українську землю, цей процес буде вже незворотній. І у нас є чітке розуміння цього питання. Якщо готуються законопроекти щодо ринку землі, по-перше, потрібно опрацьовувати не з Міжнародним валютним фондом, а опрацьовувати потрібно з місцевими фермерами, які працюють на цій землі, які створюють робочі місця, які платять податки до місцевого бюджету. І тому ми вважаємо, що ринок землі розпочнеться тоді, коли буде загальнодержавний референдум. І якщо це буде без нього, це злочин перед власним народом. Наприкінці сесії керівник депутатського корпусу дотримується слова, даного ветеранам АТО. По Штайнмайєру, що мені робити? Скаже, що я не поставив. Я хочу поставити. Ставте на голосування. Я обіцяв їм, що я поставлю. На жаль, 15 тільки за, тягнути тут нічого, не натягнемо 33. Загалом депутати ухвалили 40 питань порядку денного, в тому числі прийняли зміни до цілого ряду важливих регіональних програм розвитку Сумщини. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Оптимізація приміщень чи корупційний механізм? У Сумах припиняє діяти третя жіноча консультація міського пологового будинку. Медичний заклад на Паркові відкрили 2 роки тому. Тепер всі лікарі та акушери переведені до іншої установи. В міській раді твердять, заяви написали за власним бажанням. Персонал не на камеру, зізнається, посадовці чинили тиск. Жодних управлінських рішень ні виконавчим комітетом міської ради, ні відділом охорони здоров'я щодо закриття даної консультації прийнято не було. Проте на сьогодні склалася така ситуація, що абсолютно весь лікарський персонал, який був, написав заяви про переведення на роботу до жіночої консультації по вулиці Троїцькій. У третій жіночій консультації міського пологового будинку Пресвятої Діви Марії працювало 6 лікарів та 5 акушерок. Тепер заклади з сучасним медичним обладнанням та власною лабораторією, відкритою у 2017 році на вулиці Парковій, припиняє роботу. Ми виїжджали минулого тижня поспілкуватися з на той момент 2-3 лікарями, які ще лишалися працювати там. Проте вони запевнили, що жодного
примусу чи тиску на них ніхто не здійснює. Вони усвідомлюють, що відповідно до тої медичної реформи, яка є, їхня жіноча консультація буде не самоокупна, вони не зможуть в достатній кількості отримувати кошти від Національної служби здоров'я для власного існування, а також як лікарі постійно втрачають свою кваліфікацію. У зоні обслуговування третьої жіночої консультації проживає 26 тисяч жінок. За 2,5 роки роботи закладу жодних нарікань з боку влади. Чому усі 6 лікарів майже одночасно пишуть заяви з проханням перевести їх до іншого закладу, персонал говорити на камеру відмовляється. Поспілкуватися з нами, не називаючи свого прізвища, погодилась колишня працівниця консультації. В січні 2019 року нам був дзвінок з пологового будинку, що за розпорядженням виконуючого обов'язки з Кертиченка забирають у нас апарат, він зовсім новий, куплений за ті гроші, які міська рада виділила цільове на цю консультацію. УЗІ забрали ще, по-моєму, в 2018 році, пояснив це тим, що там згорів апарат на базі пологового будинку. Колектив неодноразово звертався до керівництва закладу та міської влади із проханням повернути устаткування. Але апарат УЗД і прилад для лікування шийки матки фахівці так і не побачили. А влітку цього року директором пологового будинку призначили Ольгу Чирву. Заявила, що да, ви не рентабельні. Ну, яка мова йти про рентабельність в медичному комунальному закладі, мені досі не зрозуміло. Жінки приходять до вас на прийом, кажіть, що до початку опалювального сезону ви повинні будете приїхати. Згодом лікарі почали писати заяви про переведення на роботу до пологового будинку. Таким чином кількість пацієнток консультації штучно зменшили, говорить колишня працівниця. Адже навіщо йти до медичного закладу, де немає фахівців і відповідного обладнання? Я 25-я живу, мені тут пройти 5-10 хвилин, взагалі, ну класно. А тепер мені, во-первых, на Дзержинку нічим не доїдеш, вистояти туди потрібно, і час точно так же. А дойти мені тут 5-10 хвилин, взагалі, я, наприклад, в шокі, коли сказали, що повністю весь місто перенесуть на Дзержинку. Удобно по місту жительства і устраивають врачи, достатньо хорошо кваліфіковані. Все, здесь нравится. У міській раді запевняють, будуть детально розбиратися у ситуації, що виникла. Мною створена робоча група, вона комісійно перевіряє зараз ефективність роботи на парковій жіночій консультації. І потім ми вислухаємо пропозиції керівництва пологового будинку, керівництва відділу і приймемо рішення щодо ефективності. Моя думка, що якщо це географічно не буде заважати і це буде зручно мешканцям, не буде їм заважати пересуватись містом для отримання відповідної послуги, то я буду особисто за. Якщо це буде не на користь громаді, і це буде їм незручно, то я буду проти. Колишня працівниця консультації впевнена, у мерії від самого початку знали про все, що відбувається, а закриття закладу сплановане посадовцями. Це все так от було задумано, так розіграно, хтось проконсультував. Новий директор прийшов, у неї два кредо. Бабло повинно бути в одному місці. Поняли? І друге, платити будуть всі і за все. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, Руслан Павлов, АТВ. Якщо на Хіммістечку жіночу консультацію майже закрили, будемо говорити відверто, в інших закладах створюють умови для комфортного перебування жінок та роботи лікарів. У гінекологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні номер 1 завершили капітальний ремонт. Як оновлений заклад виглядає сьогодні – дивіться далі. Капітальний ремонт гінекологічного відділення Центральної міської лікарні розпочали у травні. Утеплили стіни, замінили вікна, оновили систему електро- та водопостачання, а також систему опалення. На ремонтні роботи із міського бюджету виділили 650 тисяч гривень. Ми відремонтували маніпуляційні, відремонтували малу операційну, операційну зробили більш сучасною з обладнанням, кондиціюванням і проведенням киснем для того, щоб мали змогу робити операційні втручання так, як треба. Відділення оснащене і новим обладнанням, що дозволяє проводити пацієнтам кілька операцій одночасно.
У нас 90% це лапароскопічні операції, при тому операції на матки, і матка 16-недільна, большая. Тобто, жінки раніше їхали в Київ, зараз вони і тут. При тому у нас внутриматочна хірургія, яка взагалі нігде не робиться. Несколько частных центров, но они только делают диагностику. А вот, например, внутри матки удалить узел, это делается только здесь. Також у закладі утеплили цоколь, укріпили фундамент. Нині триває ремонт приймального відділення. На наступний рік, запевняє міський голова, вже заплановано комплексну енергомодернізацію лікарні. Ліфти, дахи, інженерні мережі, комунікації. 29 мільйонів гривень цьогоріч виділила міська влада на ремонт житлового фонду. Майже 70% коштів вже освоєні. Наступного року, говорить очільник Сум, програму продовжать. В пріоритеті будуть об'єкти, які ремонтуватимуть на умовах співфінансування. В зиму з новим дахом жителі другого будинку по вулиці Олександра Аніщенка не натішаться. Багаторічна проблема вирішена. З 58-го року, коли був заселений будинок, покрівля не бачила ремонту, хоча останні роки потребувала його вкрай. У нас два роки підряд, два останні роки, ну, водопади, чи як сказати, ріка була в квартирі. Ми не пользувалися електричеством неділю, спали в кухні, тому що случилося це в спальні, а в великій кімнаті замикалось. Якими-то своїми силами, розумієте, яку-то купимо шиферину, підставимо, але це, ну, ми не такі спеціалісти, і криша є криша. Самотужки зібрати кошти на ремонт даху, а це 1 300 000, було нереально, кажуть мешканці. З 36 квартир у 20 господарі пенсіонери, навіть умови співфінансування не для них. Тому й зверталися по допомогу до місцевої влади ще з 2013 року. Там розкололась повністю стропила. Ми зафотографували це все, пішли в ЖЕК. ЖЕК нам составив акт, що криша дійсно вже прийшла в негодність, стропила перегнили, з'їли їх там жуки. Тому ми забили тривогу, ходили туди, ще починає Мінаєв був у нас мером. Обіцяння, обіцяння, обіцяння. Лише цьогоріч після особистого прийому у міського голови питання зрушило з місця. Аварійний дах почали ремонтувати. Вони працюють і в суботу, і в воскресенье, і навіть на… Як праздник був? На Покрову. На Покрову працюють. Як, яка різниця? Це праздник великий. Вони працювали. Вони говорили, що нам поки погода, потрібно… Сделать. Мы обращались много, но это первый мэр Сум, который нам помог, потому что у нас на крыше не только крыша течет, а там же находится отопление. И мы могли зимой остаться без отопления. За словами міського голови, це один з 10 будинків, ремонт даху в яких отримав 100% бюджетне фінансування. Причина – аварійний стан, який може створювати небезпеку для людей, як у будинку по вулиці Кондратєва, 165/13. В разных местах течет, то тут по всем. Оно просто шифер уже под своим весом начал лопаться и, ну, затекает по толке. Ну, и если вам, ну, покажу, вот на третьем этаже, там просто уже сами как-то городили, сами вот обеспечим, что, ну, как и там же трещины, создаем условия. Если бы дальше продолжалось течь, то там бы потолок падал. Потом и падает частично. Роботи по цих об'єктах майже завершені, та програма буде продовжена, запевняє міський голова. Кожній громаді потрібна відповідальна влада. Влада, яка розуміє проблеми кожного містянина, ремонт житлового фонду буде продовжуватися. 5 років тому ми собі запланували, розробили відповідні програми. І сьогодні я хочу сказати, що і далі буде політика міської влади така, що ми будемо ремонтувати будинки наших мешканців, допомагати їм в цій роботі, тому що самостійно зібрати такі великі кошти людям просто неможливо. Цьогоріч міська влада виділила 29 мільйонів гривень на ремонт житлового фонду Сум. За програмою співфінансування – 3 800 000. Майже 70% коштів вже освоєні. Ми маємо відремонтувати по планам 63 ліфти. Ми маємо відремонтувати порядка 20 дахів
виконано вже відсоток, 70% на сьогодні. Що стосується інженерних мереж, із 17 у нас фактично 11 вже виконано. Комунікації теж на такому рівні десь тривають роботи. Аби оновити житловий фонд і допомогти містянам, програму співфінансування розширять наступного року. Будинки, де жителі братимуть фінансову участь у ремонтах, матимуть пріоритет. Якщо ви хочете не чекати черги, то ви можете за рахунок співфінансування потрапити вже сьогодні в програму, і вже сьогодні вам почнуть розробляти документацію, і через місяць у вас почнеться капітальний ремонт. Про це я хочу, щоб всі знали. І в наступному році будуть програми 90 на 10, 80 на 20, 70 на 30 і 60 на 40. Можливо, і 50 на 50 без черги прямо сьогодні. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Наслідуючий батька. Сини легенди українського кікбоксингу Миколи Коренєва, Денис та Костянтин вибороли золото чемпіонату світу в Ірландії. Хто підтримує хлопців на шляху до мети і чи важко дається перемога – більше в наступному сюжеті. З 14 по 19 жовтня в Ірландії проходив чемпіонат світу з кікбоксингу серед аматорів, участь в якому брали і сумчани. Брати Коренєві гучно заявляли про себе на чемпіонатах України. Тепер прийшов час світового тріумфу. Для Дениса Коренєва це вже друге золото чемпіонату світу. Найтяжчий з тих боїв це був поляк перший, тому що поляки сильні, вони взагалі в К1 не вважаються. Фінальний бой я побіг нокаутом в першому раунді. Я якось настроївся одразу, настроїв себе, що треба виходити і одразу нокаутом. Треба більше тренуватися і все вийде. Хлопці намагаються виступати на всіх турнірах і дякують тим, хто підтримує фінансово і морально. Особлива шана батьку, який вкладає всі сили і душу у розвиток спорту в Сумах. Дай Бог, щоб вони досягли більше, щоб у них все склалося. Не тільки мої там діти, а й учні. Я тільки був радий. Ми все для цього робимо. Ми займаємося на базі міської кадиша єдиноборств Сумської міської ради. Це директор Алдаєв Андрій Юрійович. Велике йому подяка і йому, і керівництву. Окрім численних титулів, цю людину прикрашає скромність. Про себе Микола Коренєв багато говорити не любить. За нього це роблять рідні і друзі. Микола Миколаївич Коренєв – це дуже близька для мене людина. Ми починали з ним дуже давно займатися кікбоксингом, ще коли тренером був мій батько. Тобто наш кікбоксинг пішов з Недригалівщини. Помимо того, що це дуже сильний спортсмен, це легенда світового кікбоксингу, це ще дуже є порядна і така чесна людина. Цього ж навчає і синів. А ще від батька їм передалась наполегливість у досягненні мети. Пригадують, кікбоксингу передував футбол. Тоді, зізнається старший Костянтин, ще не розуміли, наскільки їхній батько талановитий тренер. Коли я вже почав тренуватися, все це вже помінялося. І у мене, наоборот, ще більше мотивації з'явилось, щоб боксувати. Щоб коли я боксував, я розумів, скільки для цього зробив мій отець, скільки він важив в кікбоксинг, скільки він виграв. І потім у мене вже ще більше загорілося, що я повинен бути ще краще. Я хочу, щоб знали о ньому, як, наприклад, об Анатолії Ломаченко. Також я хочу, щоб знали о моєму отці. Я думаю, ми будемо старатися для цього робити все можливе. Невеличкий перепочинок після здобутих перемог. Але це, сміються, не означає, що тренування скасовуються. Тож знову у залі до сьомого поту. Це і є шлях справжніх чемпіонів. І також би хотілося звернутися до всіх небайдужих, що давайте допомагати молоді, давайте допомагати спорту, адже це наше майбутнє, майбутнє нашої нації. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ. В останню неділю жовтня щорічно відзначається День автомобіліста. Напевно, третина населення світу в тій чи іншій мірі є автомобілістами. Вони рухають в прямому і в переносному сенсі людство вперед. Через пустелі, асфальтові дороги, важкопрохідні лісові траси до нових досягнень. І свято це можна вважати не тільки професійним, а й народним. Без автомобілів неможливо уявити наше життя. Завдяки їм у людства з'явилася маса можливостей, починаючи від перевезення вантажів і пасажирів до подорожей по світу. Це свято відзначають ті, хто будує та ремонтує дороги і мости, хто цілий рік в будь-яку погоду забезпечує утримання та експлуатацію складного дорожнього господарства. І нехай жартують, що одна з бід країни – це дороги, всі розуміють, що не так просто стежити за ними.
Та все одно хочеться, щоб ваші дороги були гладкими і рівними, а на шляху завжди горить зелене світло. І, як кажуть в народі, ні свяха, ні жезла. Побачимось наступних вихідних.